Вітаю, мене звати Олександр. 30 німецьких слів на тему фрукти. Всі фрукти будуть із жіночого роду, крім останніх трьох слів в кінці відео, які будуть чоловічого роду. Слово фрукти німецькою мовою можна назвати двома словами: Das Obst, яке вживається тільки в однині, Das Obst, або Die Frucht, якого є ще й множина. Die Die Frucht. Die діфухта. Перше слово ананас, діананас, діананас, апельсин, Die діаганже. Die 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 слово іншомовного походження, тому вимовляється не за правилами німецькою мовою. Мандарин, дімандагина, дімандагина, лимон, діцетгона, діцетона. Kiwi Diki Diki Є гарне визичення слово фрукти. Фрукти це тихий друг здоров'я, який балує нас вітaminaми и свіжистю. Обст и стилеф десунheit, де uns mit vitaminen und Fische verwund. Obst is the Stille Fund der Gesundheit, der uns mit Vitaminen und Frische. Verwarned. Наступні п'ять слів для більшості людей це фрукти, але для фахівців це ягоди, такі фахівці, як агрономи, там ботаніки. Тому що, за певними ознаками, вони схожі на ягоди. Виноград виживається множині Die дівайтхаубен. wynoradne gruny. Die Weintaube. Die Weintaube. I jedna wynogradna jachoda, to die Taubenbeere, Die Taubenbeere. Dynia. Die Melone. Die Melone. Kawun. Die Wassermelone. Die Wassermelone. Banan. Die Banane. Die Banane. medowa dynia. Die Hönigmelone. Die Hirnich melone. Aprikos. Die Apikose. Die Apikose. Sliva. Die Pflaume. Die Pflaume. Ruscha. Die Birne. Die Birne. Nektarin. Die Nektarhine. Die Nektarhine. Mango. Die Mango. Die Mango. Tropischen Frucht. Дізют фухт, дзют фухт, лайм, дільмета, ділемета, такі як лимон тільки зеленого кольору, Дуріан. дідугеан, дідугеан. Дуже дорогий деликатес там в Китаї, наприклад, чи в Індії. Грейпфрут, дікгейпхут, дікгейп Авокадо, діавокадо, діавокадо, памело, діпампельнузе, діпампельнузе, Ди хурма, дикаки, дикаки. Походженням вона з Японії, тому таке нестандартне, нестандартна назва японська. Шарон це хурма без кісточок. Ді шагон фрухт. Ді шагон фрухт. Айва. Ді квіта. Ді квіта. Карамболь. Ді штеон фрухт. Ді штеон фрухт. Вона така у формі зірки. Папая. Ді папая. Ді папая. Інжир. Ді файген. Ді файген. Гуава. Тігуаве. Тігуаве. и три винятка чоловічого роду. Яблуко. Де апфель? Де апфель? Гранат. Де гранат апфель? Де гранат апфель? І персик? Де пфілзіх. Де пфілзіх.